Заплатять усі. В Україні запровадили пришвидшене списання боргів. Тепер кошти з рахунків затятих боржників зніматимуть автоматично. Раніше така процедура стосувалася лише невиплат за аліментами, а тепер і кредитів чи комуналки. Кому варто перейматися і чи зможуть банки списати гроші з картки без вашого відома, з'ясовували мої колеги. Заборгували за кредитом чи не сплатили штраф за перевищення швидкості, борг можуть стягнути примусово. А з липня цього року, за рішенням Мін'юсту, цей процес пришвидшать і автоматизують. Стосується це лише тих, хто з боргом дотягнув до суду. Раніше з рішенням Феміди, що позичальник таки винен і платити не хоче, все тільки починалося. За справу бралися виконавці, державні чи приватні. Вони шукали, в якому банку боржник має рахунки, і довго обмінювалися з фінустановою документами. У паперовому вигляді – поштою. Тяганина могла тривати місяцями. Нині розрахуватися з боргами змусять за кілька днів, адже папери оцифрували. Кому це вигідно? Ну, по-перше, стягувачам, добросовісним, які хочуть отримувати автоматично ці гроші до себе. По-друге, бізнесу, будь-якому бізнесу, що маленькому, що великому, що іноземному, це теж прозоро, швидко і правильно. От, а кому не вигідно? Тому, хто винен і програв ці інстанції? Ну, така на кого тут ображатися? Автоматизована система для України не новація. Уже більше як рік її застосовують до боржників аліментів. А тепер під прицілом і ті, хто завинив за комуналку та не сплатив штрафи за порушення ПДР. До останніх, щоправда, система гуманніша. Якщо у вас є ваша картка, яку ви користуєтесь, і ви не сплатили штраф ПДР на 280 гривень, виконавці, згідно з тими законодавчими актами і з тими інструкціями, які зараз є, виконавці арештовують весь рахунок і чекають, поки ви сплатите борг. Зараз планується зробити так, щоб людина, яка, наприклад, забула штрафи сплатити, да, щоб вона не відчувала арешту рахунків, щоб вона могла вільно користуватися рахунком, а сплатити лише ту суму, яка вона винна державі. Водночас без попередження списати гроші з картки боржника не вдасться, запевняють у Мін'юсті. Спочатку людина отримає кілька офіційних повідомлень із суду і від виконавця. А останнього, до речі, треба перевіряти в єдиному реєстрі на сайті міністерства, щоб не натрапити на нелегальних вимагачів. Єдина особа, хто вас вправі вимагати кошти примусово і пояснювати підставу такої вимоги, є виключно державний або приватний виконавець. Якщо до громадян пишуть колектори, користуючись от такою новиною, що от якщо ви нам не заплатите кошти, ми у вас їх спишемо без вашого відома. Ну, якщо потрібно, звертайтесь в правоохоронні органи зразу. Нині до автоматизованої системи підключилися 7 банків. Ще 4 десятки працюють із нею в тестовому режимі. Улітку пришвидшене списання боргів запрацює наповну. Анна Філь, Валентин Біліч, подробиці телеканал «Інтер».